Росія пропускає повітряні удари і пропускала цієї ночі, минулого вечора. Йде мова про атаки дронами по двох областях Російської Федерації, зокрема Міністерство оборони Росії, так званої, якраз оголосило про те, що вони там збивали силами ППО дрони над двома областями, над Білгородською і над Воронезькою. Загалом нарахували 12 таких безпілотників, які атакували Білгород і Воронеж. Де мова, зокрема, про 5 нібито знищених, 3 перехоплених на території саме Воронезької області, яку найбільше активно нібито атакували, якщо посилатися на дані російського Міноборони. І ще 4 – це Білгородська область, де теж були перехоплені. От знищені і перехоплені – це завжди така важлива різниця у формулюваннях навіть ворожого Міністерства оборони, оскільки переважно вони наполягають на тому, що значну частину цих дронів вони перехоплюють саме засобами радіоелектронної боротьби, не фізично збивають там ракетами чи зенітними різноманітними установками, а перехоплюють ребами. Ну і часто ці перехоплення по факту виявляються влучаннями цих дронів у різноманітні цілі, і просто таке формулювання для пом'якшення реальності, дійсності використовують речники, чиновники, ті, хто пише оці звіти від Міністерства оборони Росії. Ну, тим часом ми бачимо по відео із того ж Воронежа, що влучання були дуже потужні вибухи, не виглядає це саме на роботу ефективну протиповітряної оборони. Дуже багато місцевих мешканців назнімали вчора надвечір відео. Є і пожежі, бачимо загоряння у висотці багатоповерхівці у Воронежі, там горить чи то помешкання, чи то, власне, якась кімната. Бачимо, що у внутрішніх приміщеннях будівлі відбулося загоряння, тобто залетів або дрон і вибухнув, або ж уламки цього дрона влучили, пошкодили там щось, спричинили загоряння. Дуже багато пошкоджених вікон так само. Ну і в Воронежі оголосили, ввели стан надзвичайної ситуації. Місцева влада каже, що так було потрібно для того, аби ефективніше, оперативніше приймати рішення. І, зрештою, також вони кажуть, що є постраждалі внаслідок цих вибухів. Про поранення склом йдеться, тобто не про важкі якісь поранення, а про те, що вибуховою хвилею повибивало вікна і такі різані рани отримали місцеві мешканці. Можемо, власне, послухати, як воно все у Воронежі вибухало, як реагували місцеві мешканці, хто сховався під машини, хто стікав, куди очі бачать. Ну, власне, паніки, такого шуму доволі багато було вчора у цьому російському місті. Час там все выбило. Под машину, наверное, успел. Квартира горит. Ну, ось так, нирнув під машину, квартира горить. От так виглядав вчора Воронеж. Ну, зрештою, бачимо, що Воронеж став останнім часом теж фактично постійним місцем, таким дестинацією, як то кажуть, місцем спрямування безпілотників, можливо, українських, ну, ймовірніше за все, що українських. Там, так би мовити, ми доказів не бачили, що це саме українські БПЛА, ані на уламках, ані іншим чином, але от росіяни стверджують, що це українські безпілотники. Ми ж не виключаємо невеличку, скажімо так, ймовірність, що вони самі себе обстрілюють, адже там постійно якісь або внештатні сходи боєприпасів відбуваються на Росії, ну або ж їхні часто ракети блукають, дрони блукають, хто його знає. Може вони там з ребом перестаралися з цими засобами радіоелектронної боротьби і збивають з курсу свої ж дрони. Все це напівжартома. Зрозуміло, що Росію потрібно тримати у постійній напрузі, мають відчувати місцеві мешканці різних російських міст, що вони так чи інакше причетні до війни, що війна їх стосується безпосередньо і з Білгорода, і з Курська, і з Воронежа, або ж напряму обстрілюють українську територію, або ж звідти відправляються колони із бронетехнікою, із, власне, поповненням окупаційного контингенту в Україні. Тому те, що відбувається зараз на Росії, воно цілком логічно і виправдано, я вважаю.